Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Тут у нас тримаються військовополонені. Чому воно саме безпечне? Ну, тому що це укриття, можете побачити. Тут відремонтовані камери за підтримки Червоного Хреста. В 2023 році відремонтували капітально камери. Сходами одного зі слідчих ізоляторів України спускаємось до укриття, де розташовані камери. Там перебувають військові Російської Федерації, які були захоплені або здалися в полон під час Курської операції Збройних сил України. В одній із камер перебуває 15 молодих хлопців, всі віком 20-22 роки. Тут є туалет, умивальник, посуд, мило. 20-річний Сергій Коробов із Леніногорська просить передати мамі, що нагодований, харчування тричі на день. Сьогодні була каша гречана, борщ і салат. Помитий. Тут є баня з гарячою водою і вдягнений. Навіть його військову форму відібрали. Та одежда, вона откуда? Штани видали, футболка моя, вона со мною ще з каждамки. У вас там дырка на футболке? А, это была, ранение? Была. Нет, была. Со мной все хорошо, и цел, жив, здоров. Это моя футболка, я ее еще на порте порвал. У полон потрапив 8 серпня під Гуєво. Каже, навіть не встиг повоювати. Їх захопили в полон разом з кадирівцями. З нами було троє сапорника. Вони з нами так до кінця і були. З нами здались в плен, а далі я не знаю, де. У цій камері майже всі з однієї роти. Кажуть, попри те, що Курська операція тривала вже другу добу, навіть не розуміли, що відбувається. Ні смартфонів, ні зв'язку не мали. 20-річний Альфір розповідає, навіть не очікували, що потраплять у полон. Нам сказали, щоб ми збирали речі і біжали, виходить, в ліс. Оттуда вже ми, виходить, 8-го числа в 3-4 часа ночі. Дошли до другого опорника, і в 3 часа нас уже взяли в плен. Альфір пам'ятає обіцянку Путіна, що строковики не будуть воювати, і вірив диктаторові, як і його матір. Не рассчитывали то, що все так вийде. Чувствуємося обманутими, тому що нас не предупреждали, що прийдеться біжати. А що воювати предупреждали? Нет. Із 15 один поранений. 22-річний Федор Смакило із Санкт-Петербурга каже, що він юрист за освітою. У Курську область його направили після навчання. Коли почалися бойові дії, був настільки наляканий, що разом з товаришем самі підірвали себе гранатою. Я вже 3 рази розумів, що я вже близько до смерті, тому... Ви хотіли покончити з собою? Ми боялись здатися в плен. Мы не знали, что будет здесь. Я могу сказать вам только спасибо и все. За то, что спасли мою жизнь, вылечили и даете шанс встать на ноги, и после чего я смогу благодаря вам вернуться к себе в страну. Під час Курської операції через це СІЗО пройшли понад 200 військовополонених, більшість – строковики. Їх відвідують представники Червоного Хреста. Уповноважена з прав людини області, їм дозволяють писати листи рідним. Скарг жодної не було. Кожного дня, 2 рази на день черговий здійснює обхід камер утром, вранці, вечором і з фельдшером. Зразу роблять перев'язки, якщо потрібно. У СІЗО розповідають, спершу не очікували такої кількості полонених, просили одяг у сусідніх установах. Нині ж їм доправили нові комплекти, навіть зимові. Але всі полонені сподіваються, що їм вони не знадобляться, бо вони будуть уже вдома. Мамуль, со мною все хорошо, я жив, здоров. Леся, то письмо, яке я написав, здесь до тебе дійде, то ти все поймеш. Я люблю тебе. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти» і СІТВ, єдині новини.